програма рятує життя тисячам породіль. Наш сьогоднішній герой проєкту «Нові лідери» Ростислав Зауральський, лікар-трансфузіолог. 17 років тому він започаткував програму заготівлі і переливання породіллям їхньої власної плазми. Кількість післяпологових ускладнень завдяки цьому зменшилася на 90%. Програма унікальна навіть для світової практики. В Україні діє поки лише в двох містах. Ростислав Зауральський завдяки проєкту «Нові лідери» хоче, аби метод запрацював по всій країні. Майбутня мама пані Леся стала нині аутодонором. Компонентом її крові, плазмою, відновлять організм жінки після пологів. Процедура нова, але необхідна. Її проводять жінкам після 34-го тижня вагітності. Я себе чувствую абсолютно нормально. Я советувалася вже з дівчинками, які проходили цю процедуру. Вони сказали, що намного легше проходить післяродове встановлення. У цьому пологовому будинку Кременчука 17 років діє програма заготівлі, зберігання і використання аутоплазми. Її запровадив лікар трансфузіолог Ростислав Зауральський. Сам провів понад 13 тисяч таких операцій. Довів, після пологових ускладнень завдяки цьому методу зменшилось майже на 90%. Ми беремо невеличкий об'єм, 350-400 мл, і в течение суток количественный качественный состав он восстанавливается. То есть для беременных это безвредно, совершенно. И после родов, то есть коли у нас відбувалася кровопотеря, цей об'єм нам дуже цінний. Після нормальних пологів рідна плазма допомагає жінці швидше відновитись, а при значній кровотечі навіть рятує життя. Ну, от зараз вона 20 хвилин у нас буде крутитися. 20 хвилин у центрифузі і плазма відокремлена. Кров вливають назад вагітній, а цінну плазму заморожують до пологів. Але головне – правильно та швидко розморозити рідину. Для цього тут винайшли спеціальний пристрій. У ньому вже за 15 хвилин плазма готова до вливання. Таких апаратів у закладі 4. Ми взяли термобокс, найобикновенніший термобокс, снабдили його термометром, контролером і нагрівальним прибором. Велосипеда не вигадував, каже лікар, але продумав усе до дрібниць і хоче, аби його програма стала надбанням країни. З цією ідеєю Ростислав Зауральський подався до проєкту «Нові лідери». Вона жива, вона працююча, те, що вона доступна. Это достояние Украины. Она может принести, спасти много жизней и много здоровья нашим пациенткам. Забір власної плазми коштує 330 гривень, тоді як літр донорської – утричі дорожчий. А зупинка кровотечі взагалі обходиться у 7 тисяч гривень. Нині у Кременчуці уже 40% вагітних роблять нову процедуру, аби бути впевненими у своїй безпеці і зберегти здоров'я. Для них ця програма безкоштовна за рахунок міста, як і самі пологи.